Exercice 4 à la page 51. Le monde du travail. Suite. Prati. A. Complétez les filets à mots dans votre cahier. Додайте слова до цього малюнка в вашому зошиті. Notez tous les mots que vous connaissez. Записуйте всі слова, які ви знаєте. Un mécanicien, mécanique, une mécanicienne, mécanique, але жіночого роду. Un coiffeur, une coiffeuse, перукар, перукарка. Un musicien, une musicienne, музикант, чоловічий і жіночий рід. Métier, професія. Travail, robota. Le spectacle, spectacle. Un bateau, choven. L'agriculture, silske gospodarstvo. L'industrie, promyslovist. Le commerce, commercia, торгівля. Travailler à, працювати в. Travailler dans, працювати в чомусь, в якомусь помешканні, приміщенні, правильно сказати. Travailler sur, працювати на чомусь. Б. Donnez votre avis, дайте вашу точку зору, sur si métiers différents, про шість різних робот, професій. Utilisez toutes les fins, використовуйте всі стовпчики de phrase, для фраз. Donnez, які подані. Justifiez votre réponse, поясніть вашу відповідь. Nom d'un métier, назва якоїсь роботи, професії. Після цього треба обов'язково ставити крапку. C'est un métier, це така професія, qui, яка, que, яку. Je voudrais apprendre, я хотів би вивчити, закінчення порядочку je, закінчення R, A, S, дієслово, яке має таке закінчення, перекладається за допомогою короткого слова «би». Я хотів би вивчити. J'aimerais faire, я хотів би робити. Ne me dis rien, мені нічого не каже, тобто не моя. Et passionnant, є захоплюючим. Професія французів буде un métier чоловічого роду, значить треба казати захоплюючий, а не захоплююча. Je trouve intéressant, я знаходжу цікавим. Ne m'intéresse pas trop, не цікавить мене занадто. Не дуже й мене цікавить. Отак можна перекласти. Parce que, тому що, c'est une activité, це діяльність, sérieuse, серйозна, écologique, екологічна, simple, проста, très dure, дуже важка, importante, важлива, і є місце для того, щоб ви поставили якийсь свій прикметник. Тобто, вам треба поставити це, потім написати обов'язково таке, c'est un métier, потім поставити, наприклад, qui, після нього поставити рядок, який починається із присудка, не із підмета. Тобто, je вже не можна ставити. Que, після цього слова треба ставити рядочок, який починається із підмета. Потім поставити оцей вислів.
а потім поставити якесь це із цього списку слово. Наприклад, un mécanicien, c'est un métier que je voudrais apprendre parce que c'est une activité sérieuse. Et voilà.